Коротше, приїхали ми. Заїхали трохи не туди. І виїхати вже не можна. Але у мене є на цей случай тут одна віщичка. Зараз ми її провіримо. Ось така віщичка у нас є. Зараз спробуємо. Як вони працюють? Це браслети називаються. Не знаю, чи вийде у нас щось. Я думаю, що має вийти. Так. І куди ці браслети вдягають? На колеса. Тільки нам треба з тієї сторони його просадити. Вже не пользувався вода? Так, це перша попытка буде, ще їм ні разу не пользувався. Так що не знаю, реально щось з цього вийде, чи я їх навіть правильно одів. Ну, попробуємо. Зафіксировать там не треба. Тож зафіксував. Так, пробуємо, що у нас з цього виходить. Короче, нічого не виходить, поки з одним. Що він просто прокручується і все, да? Так, з одним браслетом нічого не вийшло. Ну, другу справ. Зараз чуть підкопаю. Пробуємо. Назад надо, да? Подниму чуть -чуть. Почекай, я машину запишу. Дай на мішки. Що, може ще одного поцепить?
Короче, с помощью одного браслета не получается ничего, але ми сидимо, конечно, класно. Ну давай. Попробуй нам, може, помогти потолкнути її. Отаке у нас происшествие. Що, ще одного поцепить? Так, одіваємо ще одного. Зараз спробуємо з двома. Звісно, ми вже трохи зарилися. Алло. Я тебе говорю, что ты куда-то послушайте найти. Так. Попробуем сейчас с двумя. Ну то ты что хоть зараз заведу, ты не? Ох ти ж, блін, як воно вириває. Чого ж? Я тобі говорю, ну як я тобі допоможу, блін, там треба по-любому з ручками його смути. Значить, ну що ти, так?
Він ще потики дивить на. Чекай, зараз. Треба назад, блядь. Ти вирівняй колесо трохи. Треба вирівняти, так, колесо. Ні, чекай, я попробую зараз вперед, може. Вперед попробую. І візьми на підложу, отак, поки. Бери під зад, щоб назад їхати, під зад підложу, поки я на тормозах їду. Подожди, стой. Давай. Та я її вперед держу, чи що ти? Ні, ще вперед можна. То вона... Стой, стой, не трогай. Блін, ти ж не вирівняв навіть колесо. Ну, в принципі, стоїть. Ось і залізяка є. Піде. Ну зараз, блядь, подложися. Ти не вискользнеш з цього. Ні, то я хоча б на крайняк хочу, щоб... Ми і не переставимо двох. Блядь, ти що, і шесть не може переставити, то тільки піздять всі, блядь. Так, що? Пробуємо назад, назад, ні, то попробуємо вперед. Сучки, бля, на колесо, глянь, і так поставить сучками. Щоб з цієї ями виїхати основне. Ти куди будеш їхати зараз? Тут ще це просіло трохи, блядь. Бачиш? Це вже починає гребти, блядь. Ні, це хуйня. Що, попробуємо нас... Дай оплату, блядь. Сюда будь, вперед, за. Давай назад попробуем. Трошки пішла, да? Да, пішла, з'їхала. Ну, але вона хоч з ями самою цією вискочила. Тут... Ну, тут майже, блядь. Ну, нормально. Якщо назад. Ну, а тут зараз трохи копнем і так само віток підложить, і вона по чуть-чуть назад має піти. Я хочу чуть назад здати, щоб на трубу... Ти почнеш буксувати, блядь, там пізда буде, блядь. Кого? Ні. Дивися, я хочу ще трохи назад, я не сюди хочу. Вон сюди, по траві, тут він твердий, бачиш?
Не сюди, а от іменно сюди. Тут сходу проскочують. Щоб іменно вивернути трохи сюди, поняв? Щоб іменно туди трохи вивернути. Давай на ті. Ті ковки, так. Да. Бери, може ще там трохи підкопаю, зараз під це ще попідложу. І треба, знаєш, щоб для вивернути багато цих цепів взяв, треба ще штуки два, блядь. Два колеса, Нормально, там не трогай. Ну давай ще раз попробуем. Ну але звідти вже трохи вилізли, так? Да? Да, от вже вона зараз по чуть-чуть піде по венді. То дивись, Міша, ми зараз її в розкачку так само назад, вона по венді має піти, блядь. Треба колесо брати. Та все дивись тебе, йовтю. Ну, блядь, як ця хуйня забуваю називають? Тобі тільки сюди оце. Ну. Тут же все, блядь. На яке менше нагрузка, та й грибе, блядь. Ну, то понятно. Ну. Ну вже трохи вийшли, зараз сходу може піде. То під це дамо на підложить. Так. Коротше, урекались. Та тут нормально, що тут підкопали. Так, я зроблю повніше. Коротше, урекались отак. Маловато цепів, треба хоча б по два штуки на кожну сторону. Вириває. Да. Короче, так. Ну давай, пробуй. Така от тімка у нас. Слухайте, що я підпіхую, то до одного місця я буксую. То викопайся у Порш, впирайся. Бери. Я таки знав. Блядь. Ми зараз тут підкопаємо, воно піде. Ну, і підложить зараз під нього, і воно буде їх. Ха!
А я все равно не виверну, блядь, мені ще назад треба здавати. Ти вперед дастись, нас тобі вертати, блядь. Вперед, то куди вперед? Я вперед, то... Вон, вперед, сюди ти вивертаєш. Я не виверну туди, я вийду якраз вон туди. Ну дивись, якщо ти сюди вже станеш, блядь, то вже назад трошки дастись. А, ну так, да, в принципі. Попробуємо. Я тобі цього не прощу, блядь. Блядь, мої шлюбні штанці, блядь. Твої шлюбні штанці? Що ти зробив? Що, підкопав? Яму викопав? Дійсно, то зараз цю яму сяде, блядь. Щоб сіли, то ж так і задумано, блядь. Дурний, блядь. Все ж так і задумано, блядь. Пане, давай. Так, бери ззаду, протолкай. Нормально, бля, поняв? Ну ця, бо тут цепи стоять. І це більш-менш піде, бля. Поняв? А, так ти толкни, ми зараз чуть вперед дамо. На метр вперед, і тоді вона буде чуть назад здати. Тільки не гарчує. Короче, так, надо выезжать. Короче, попытка номер два. Я закрию зараз. От по таку горку чуть-чуть не можемо виїхати, мокра земля, але машина не загрузає. Тобто просто грибе, дуже уклон великий. Зараз попробуємо 5 цепіки. Ну, це вже другий раз за сьогодні. Ще мені стільки їх не приходилося приміняти. Зараз попробуємо, що вони нам покажуть під цю горку. Ну короче, зараз ми їх одінемо і тоді покажу вам, як будемо виїжджати. Так, ну поодівали ми цепи, браслети, вірніше, оці. Тут і тут по одному. Ну горочка тут славна. Поможеш міха толкнути? Ну на горку головне виїхати. Це були браслети. Ну зараз побачимо. Почекай, я може сам. Так, ну, пробуем.
Міга, а ну поможи, ну трохи толкнуть, щоб ходу вона набрала. Що? Поможи, ну трохи толкнуть, щоб вона ходу набрала. Коротше, якось отак. Коли чоловік допомагає толкнути, набрала трохи ходу машина і тоді поїхала. Так з місця під таку горку виїхати не можна. Але от послідствия, бачите, які. О, чіркає це все. Ну, але все-таки з помощью їх можна їхати. От виїхали. Коротше, все, ладненько. Отак, якщо чоловік допомагає, то таку срань можна виїхати з браслетами. По цепам вивод який зробили. Остання горка, оце де він допомагав. По одному цепу на колесо не вистачає. По браслету треба по два хоча б. Тобто не вистачає зацепа. От коли от якраз що цепом цепляє, то це і провертає, далі прогрібає колесо. Тобто по два штуки на колесо і можна їхати під любу горку і самому. Ну і виїжджати так само. Десь чуєш, що сідаєш, зразу два цепа одіваєш на кожне колесо. І можна їхати. Тобто не загрібатися, а виїдеш в будь-якому випадку. От такий у нас сьогодні коп вийшов, розвідочка, зразу цепики, браслетики перевірили, ну і тому подобне. Отдихнули, розвіялися. Ладненько, все, всім удачі, всім пока.